Адаптація першокласника у новому соціальному середовищі може тривати від 2 місяців до півроку, запевняють психологи. Тому радять батькам не поспішати вирішувати проблеми за власну дитину у перший же тиждень її навчання. Проте, кажуть, до школи малюк повинен таки емоційно дорости. Моя дитина доволі активна, але він також має таку усідчивость, якщо по-російськи. Він багато дуже любив складати, коли був молодший, пазли, потім він зараз любить складати лего. Тому я думаю, що йому на уроках буде не настільки важко висидіти, як всім, а психологічно він вже доволі дорослий, він вміє, знає букви, вміє писати. І я думаю, що він з друзями, він ходив в садочок, спілкувався з друзями, вони йдуть там теж друзі в його клас. Йому буде, думаю, не важко. Ми дивилися по зміні самої дитини. Коли вони закінчували вже садочок, у них була дуже добра група, і їх вже готували як мовленевий апарат, і готували логіку, готували. І так само ми бачили, що дитина хоче надалі розвиватися. І для нас це не стало проблемою, чи чекати, чи рік, чи віддавати. Нині процес підготовки до школи спрощують самі школи. До прикладу, в обласному центрі та багатьох загальноосвітніх закладах у райцентрах краю діють підготовчі курси. Малюки знайомляться між собою з учителем. А ще це можливість сформувати майбутні класи за нахилами та рівнем розвитку. Мені сподобалась логіка і цифри, щоб завести мені нових друзів і щоб вчитися. Мені подобається в школі клас весь, вчителька, німецька мова. Психологи переконані, аби не відвернути першачка від школи в перші ж дні, потрібно бути справжнім педагогом. Тому у вчителів молодшої школи чи не найбільше відповідальності та зобов'язань. Від вчителя залежить, мабуть, які стосунки складуться між дітьми і школою. Тому вчителю початкових класів треба дуже швидко знаходити ключик до кожної дитини, бачити саме головне – дати дитині розкритися. Тут розкривається процес спілкування дитини. Саме головне, щоб робота була для дитини не марудною, нудною. Ну і головне, найголовніше, що я хочу сказати, це щоб була тісна, вільна така співпраця між батьками, вчителями і дітьми. Вчителі натомість намагаються поділитися такою нелегкою ношею із батьками. Мовляв, основи поведінки майбутньої дорослої людини закладаються в сім'ї. Тому переконані, що дитину до школи треба таки готувати. Адаптація – це не те, що дитина має вміти читати, писати, рахувати. Адаптація – це повинна дитина вміти вчитися, вміти все робити. І сучасні діти, батьки і діти дуже готують дитину до того. Тетяна Ворожцова, Максим Захарченко для інформаційного випуску.